Художниці, дизайнерки, скульпторки та етнографині. На стіні – портрети 28 українських мисткинь та їхніх робіт. Особливі ці жінки тим, що їхні творчості перешкоджали протягом усієї історії, розповідає авторка виставки. Чому ми знаємо про відомих художників і дуже мало там про художнич? Насправді вони були, просто в них були інші умови для того, щоб стати художницями. Ця диджитал-виставка відкрилася у Дніпрі до 140-ї річниці українського жіночого руху. Її авторка – киянка Тетяна Корнієнко. Усі 28 картин вона намалювала за допомогою графічних редакторів та комп'ютерних технологій. Ілюстраторка розповідає, цією виставкою торкається не лише теми сильних українських мисткинь, а й крадіжки Росією нашої спадщини. Художниці такі, як Соня Делоне і Олександра Екстер, які Росія позиціонує як росіянок. Ну, так само, як ми знаємо, що Малевич – українець, да, але з точки зору Росії вони до сих пір говорять, що це їхні художники. Тобто важливо їх теж включати саме до нашої культурної спадщини, про них говорити. Дніпряни, що прийшли на виставку, зізнаються – вражені відкритою правдою. Вражає те, що оці всі жіночки, їх вже немає в живих. От всі вони, їх немає в живих вже. І тому велика подяка цій жіності. Вона таку роботу провела, вона достала. Ну, це історія наша. Чому раніше цього ніхто не робив? Дніпрянка Анастасія на такій виставці вперше. Дівчина каже, засмучена тим, що двері у мистецтво були довгий час зачинені для жінок. Всі ці художниці, які представлені на стіні позаду мене, в них такої можливості не було. Ось, і коли ти дивишся, як вони намагалися пробратися зі своєю творчістю, на серці залишається відбиток. Утім, такого більше не буде, впевнений пан Сергій. І каже, виставка цьому доказ. Це для мене фемінізація в дії. Тому що зараз мировий процес фемінізація, ми о жінках мало знаємо, тому що була чоловічі порядки були. Це мистецтво повинно розповсюджуватися по всій Європі. Втім, поки що наступний пункт призначення у цієї виставки – Волинь, розповідає директорка бібліотеки. У квітні ця виставка поїде до Волині на іншу бібліотеку і буде там виставлятися у нас в Україні. Тому вона така мобільна, пересувна і побачить не тільки у Дніпрі, а й в інших містах нашої України. Прийти познайомитись із незламними та талановитими мисткинями дніпряни зможуть до 6 квітня за адресою Володимира Вернадського, 23. Ксенія Семененко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».